Вітаємо вас. Подільська панорама на Поділля-Центр. З новинами вівторка, 14 липня, Ольга Безуля та Ольга Рибак. Переклад на жестову мову. І сьогодні у програмі. Військові страйкують. Демобілізовані бійці 7-го батальйону територіальної оборони перекрили трасу Хмельницький-Житомир. Відтепер у запасі. 7-й батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор» дислокується на Хмельниччині. Про спорт. Хмельницькі каноїсти готуються до молодіжного чемпіонату світу. Кричуща несправедливість. Так називають бійці 7-го батальйону територіальної оборони Хмельницької області ставлення командування до себе. Військові розповідають, що провели у зоні АТО майже рік. За цю службу, додають, їм мають надати статус учасника бойових дій. Але окрім обіцянок, військові поки що нічого не отримали. Через це бійці батальйону сьогодні перекрили рух на Старокостянтинівському шосе. Як розвивались події, дивіться прямо зараз. Акція розпочалася у 12-й годині дня. Близько 30 бійців 7-го батальйону територіальної оборони Хмельницької області блокують рух транспорту на пішохідному переході. Військові кажуть, пішли на такий крок через те, що не бачили іншого виходу привернути до себе увагу, адже керівництво до них не прислуховується. На даний момент наше керівництво зробило дуже погано, воно не хоче нам надати документи, які повинні було надавати зразу. При тому, як ми попали в сектор, нам повинні були зразу видати витяг з наказу, згідно якого ми там опинилися. Вимоги бійців начебто прості. Ми хочемо, щоб нам видали витяги з наказів, згідно яких ми можемо навіть самі подати на міжвідомчу комісію на Київ, на воєнкомат на Київ для присвоєння статусу. Приблизно за годину до місця акції протесту приїжджає командир батальйону. Він намагається запевнити присутніх, що їхні питання вже розв'язуються. Що ви сказали у штабі? Мені сказали, що вони в найближчий час посприяють вирішенню цього питання. А треба якийсь наказ? Який саме? Да, необхідний наказ штабу АТО для того, щоб людям почати, скажімо, видавати ці посвідчення і відповідно нараховувати гроші. Бійці не дуже задоволені обіцянками командира. Проте вимушені погодитись почекати на позитивний результат. Інакше, кажуть, акції протесту будуть повторювати, доки їм не нададуть статусу учасників бойових дій. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін, Юрій Чорний для інформаційного випуску. В Україні визначать, кому надати статус учасника бойових дій. Йдеться про бійців військових частин та установ сухопутних військ Збройних сил України, які брали безпосередню участь в АТО на сході країни. Наразі вже розпочата робота спеціальної комісії з питань розгляду матеріалів. З усіма проблемними питаннями можна звертатись на гарячу лінію за телефоном, що ви бачите на екрані, 044-271-1037. Правий сектор знову в центрі уваги. День тому в медіа з'явилась інформація про те, що 7-й батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор» увійде до складу Національної гвардії. Подібні заяви спростовують представники Хмельницького осередку організації та й сам командир «Сімки» Руслан Черній. Вони запевняють, батальйон не йде ні до Збройних сил України, ні до Міністерства внутрішніх справ, а надалі виконуватиме завдання в структурі ДУКу. Щоправда, вже в запасі. Розлого дивіться далі. Довожу до всіх, що 7-й батальйон, згідно наказу номер 47 по добровольчому українському корпусу, був переведений в запасний. З тих бійців, які мали бажання залишитися на передовій, була створена друга оперативно-тактична група і, згідно наказу командира корпуса, направлена в сектор М. Нагадаємо, 13 липня у ЗМІ з'явилась інформація, а точніше заява начебто комбата Руслана Качмали про те, що 7-й батальйон виходить з правого сектора, аби увійти до складу Нацгвардії. Ми вирішили всім бувшим підрозділенням з правого сектора. Представники правого сектора Хмельниччини цю інформацію спростовують. Кажуть, подібні заяви нісенітниця. 7-й окремий батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор» насправді переформували в запасний. Тепер він дислокуватиметься в Хмельницькій області. А з бійців, які в його складі виконували бойові завдання у фронтовій зоні, сформували другу окрему тактичну групу. Невелика група із нашого батальйону виконує зараз свої службові обов'язки в секторі М. Чому ми передислокувалися? Є ділянка фронту, десь пів кілометра, напевно, ще кілометр, якщо не помиляюсь, на якій просто ніхто не стоїть.
Зі складу 7-го батальйону і справді вийшли півтора десятка бійців. Натомість Руслан Качмала комбатом батальйону ніколи не був, пояснюють правосекторівці. Та запевняють, це спланована провокація, аби скомпрометувати добровольчі батальйони та знищити добровольчий рух. Що, до речі, цікаво, що цей брифінг відбувся повністю під диктовку міліції, навіть, до речі, на фоні Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми схильні припускати, що цих людей взяли в розробку. Сьомий запасний батальйон добровольчого корпусу, який територіально дислокується в Хмельницькій області, не йде ні в Збройні Сили, ні в МВС, ні в яку іншу державну структуру. Також керівник правого сектора Хмельниччини Анатолій Медведчук спростував чутки про високий рівень смертності серед бійців 7-го батальйону. У нас в батальйоні двоє тільки 300-х і жодного 200-х. Тобто ми заявляємо кожен раз, що для нас найвища цінність – це життя бійця і його здоров'я. Це найвища цінність. Далі йде збереження зброї, бо дійсно зброї у нас мало. І вже потім, на третьому місяці, виконання завдань. А командир 7-го, тепер вже запасного батальйону ДУКу «Правий сектор» Руслан Черній запевнив, поза зоною АТО нелегальної зброї в його бійців немає. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Сьогодні під час засідання Верховної Ради ледь не сталася бійка через виступ народного депутата від Хмельниччини, екс-регіонала Віктора Бондаря. Під час своєї промови він назвав «Правий сектор» озброєною бандою. Така позиція народного обранця від Хмельниччини не сподобалась його колезі Володимиру Парасюку. Він завадив Вікторові Бондарю завершити свій виступ, прибравши мікрофон та назвав його ходячою бандою. Після цього парламентарі почали заспокоювати колегу, Володимир Парасюк повернувся на своє місце, а Віктор Бондар все ж завершив виступ. Якщо правий сектор – це політична організація, то вони мають займатися політикою. Якщо це озброєне військове об'єднання, то вони мають бути на сході і воювати за незалежність країни і давати відповідну оцінку своїм діям. Сьогодні це, по суті, банда, яка озброєна, не має ніякої належності до правоохоронних органів і роблять те, що вони хочуть. Тому я думаю, що ми маємо поставити оцінку цим питанням, дати відповідь. Зараз там банда, ти банда ходяча. А хто це? Руки зображується. Володя. Понад 50 тисяч працівників освітньої галузі Хмельниччини написали листа до російських колег. У своєму зверненні освітяни краю закликають науковців і педагогів сусідньої держави, цитую, повніше використовувати сучасні інформаційні можливості для отримання і поширення серед своїх співвітчизників об'єктивної і неупередженої інформації про перебіг сучасних подій в Україні. Через своїх колег подільські педагоги прагнуть достукатися до сердець усього російського народу. Зупинімо війну сьогодні, не даймо проливатися крові, йдеться у зверненні. З повним текстом листа можна ознайомитися на офіційному сайті Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. Не перемикайте канал, ми продовжуємо подільську панораму. Прямий і непрямий підкуп виборців. Або як розпізнати нечесну агітацію. Вигнанець у Росії – патріот в Україні. Колишній працівник ФСБ обстоює незалежність України. Про спорт. Хмельницькі каноїсти готуються до молодіжного чемпіонату світу. Що таке прямий і непрямий підкуп виборців? Як розпізнати нечесну агітацію і чому не варто голосувати за так звані грошові мішки? Громадські активісти Комітету моніторингу органів влади виступили з виборчою ініціативою із назвою «Ціна питання». Йдеться про різновиди прихованого підкупу електорату на виборах та можливість виявлення нечесних кандидатів. Про мету і завдання громадської ініціативи її активісти розповіли представникам мас-медіа краю. У рамках громадської виборчої ініціативи із красномовною назвою «Ціна питання» члени Комітету моніторингу органів влади планують розповідати жителям області про методи прямого та непрямого підкупу виборців з боку кандидатів і політичних сил. Громадські активісти впевнені, за кілька місяців до чергових місцевих виборів така інформація конче необхідна електорату. Ми стоїмо сьогодні напередодні прийняття закону
про вибори нового. Очевидно, він буде прийнятий, принаймні ми сподіваємося, але незалежно від того, чи буде новий закон, чи залишиться старий закон, це питання є актуальним, особливо після подій на Майдані, коли ми всі декларували про те, що ми, наша культура нинішня політична потребує нових підходів і нових змін, і відтак нових кадрів в органах влади і в органах місцевого самоврядування. Головне завдання виборчої ініціативи – навчити краян розпізнавати нечесну агітацію, тобто вміти проаналізувати, на що і з якою метою витрачає гроші той чи інший кандидат або політична сила. Часто бабуся, які спорудили біля під'їзду лавочку, кандидат вважається за чесноту кандидата, а не за підкуп. Тому вона повинна чітко розуміти на прямому прикладі, що її купують. Прийшов час, коли ми повинні вибирати. Ми повинні вибирати місцеві ради депутатів, а не місцеві ради меценатів або бізнес-клуби, тих людей, які прийшли в органи влади і сподіваються отримати якісь зиски, якісь преференції для свого бізнесу. Якщо прямий підкуп – це просто сплата певної суми грошей виборцю, то непрямий підкуп має багато різновидів. Найпоширеніші з них – це насамперед матеріальна допомога, яку кандидати чи політичні сили щедро роздають направо і наліво за кілька місяців до перегонів. І ще один різновид – оплата за певну кількість відданих голосів. Такий непрямий підкуп виборців переважно застосовують у невеликих населених пунктах. На заробітну плату чи на гонорарну основу береться або сільський голова, або впливова посадова особа якогось агрохолдингу, і, використовуючи свої владні повноваження або становище, змушує виборців свого населеного пункту віддати голос за ту чи іншу політичну силу. Громадські активісти наголошують, чимало кандидатів під час виборчої кампанії просто на очах перетворюються на благодійників. При цьому створюються різні організації і фонди, які розвертають активну благодійну діяльність, але тільки до дня голосування. Непрямим підкупом виборців активісти називають і організацію та фінансову підтримку всіляких заходів. Організація дитячих фестивалів, спортивних змагань, конкурсів. Даний захід супроводжується в інформаційному просторі повідомленням, що він проведений за підтримку тої чи іншої благодійної ініціативи з обов'язковим урахуванням прізвища майбутнього кандидата. Нечесно агітують виборців і ті кандидати та політичні сили, які споруджують дитячі та спортивні майданчики, встановлюють вікна і двері у бюджетних або комунальних закладах, ремонтують дороги чи впорядковують прибудинкові території. І при цьому розміщують таблички або наклейки з інформацією, завдяки якому саме кандидату все це зроблено. У комітеті моніторингу органів влади переконані, у випадку перемоги на виборах так званого грошового мішка, електорат отримує депутата, який нічого не зобов'язаний виборцям, оскільки він уже розрахувався за віддані голоси. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. У Росії проти нього відкрили справу про зраду батьківщині. В Україні він патріот. Ілля Богданов – колишній працівник ФСБ, нині громадянин України. З літа минулого року хлопець перейшов на бік українських захисників. Разом з ними він воював за незалежність України. Чому колишній працівник ФСБ покинув службу та про що мріє сьогодні, знає наша кореспондентка. Ілля Богданов – громадянин Росії, котрий воював на Донбасі в лавах українських добровольчих батальйонів. Він став першим росіянином, який отримав громадянство нашої країни. Щоправда, не без перешкод. На той патріотичній волні, як би, давлінням спільноти мені його дали. Дуже було складно, іменно сам механізм його нету отримання, тому тільки, виходить, з личного ходатайства міністра оборони, от, президент підписав і мені його все-таки дали. Ілля Богданов родом із Владивостоку, навчався у Хабаровському прикордонному інституті. 3 роки служив у Дагестані, був учасником контртерористичної операції. Рік тому росіянин приїхав до України, аби захистити її від путінської агресії. Я підтримав спочатку Майдан, хотів приїхати на Майдан, але не мог в силу там, ряду обстоятельств, да, тобто я був ще, мабуть, не зовсім готов. Ну, взагалі, как бы я з 14 років в правому опозиційному движенні в Росії, да, і тому рассчитував на революцію в Росії, її не случилось, підтримав Майдан і... Как бы здесь увидел те перемены, ради которых я вообще живу. Ілля зізнається, батьки його поглядів щодо ситуації в Україні не поділяють, тому й сприйняли цю новину досить негативно. До сих пор ми не общаємося, дуже негативно, крайне мало, рідко общаємося. Близькі друзі в основному воюють в ЛНР, вот. Несколько друзей в Владивостоке підтримують.
Хлопець був бійцем батальйону «Донбас» та ДУК «Правий сектор». Саме в складі цих військових підрозділів обстоював територіальну цілісність України. Літом ми їздили, коли був батальйон «Донбас», і виходили із котла, виходить, підрозділення. Ми збирали всіх, хто виходив по полям. Виходить, я був в цій групі. Там командир Жак, теж є такий репортаж, на мене репортер їздив. 170 чоловік спасли, вивезли. Назавжди закарбувалися у пам'яті військовослужбовця оборона Донецького аеропорту. На згадку про ті події у хлопця татуювання. Пам'ятно, класно було. Держали його. Флаг вішали красно-чорний на метеостанції два рази в аеропорту. Аеропорт може що, так, казати? Покажи, покажи, де ви були, на якому поверсі? От із трамплем, з краном. Ну, взагалі, жили всі здесь, а подумалися. Ага. Да. А це ж? Хлопець впевнений, війна може завершитися дуже швидко, однак за однієї умови. Якщо всі російські націоналісти, добровольці, ну, от ці сторонники Нової Дросії уїдуть, то війна, в принципі, прекратиться. В Україні Іллі подобається. Щоправда, за рік перебування тут враження хлопця дещо змінились. От повної ейфорії, да, то, що тут дуже класно, тут люди класні, тут взагалі все здорово, совершенно все по-другому, до зараз моменту, що тут стільки проблем і общество на самом деле не сильно то отличається від російського, тут просто капець. Ну, тим не менше, я ще вірю в Україну, і я приїхав созидати, тому йду вперед. Ілля Богданов каже, хоче змінити ситуацію в державі на краще, тому майбутнє своє пов'язує з Україною і повертатись до Росії поки що не збирається. Більше у мене там нічого немає в Росії взагалі. Я громадянин України. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Хмельницькі каноїсти візьмуть участь у молодіжному чемпіонаті світу, який запланований на 20 числа липня в португальському Монтеморувелью. Індивідуально виступить Павло Алтухов. Спортсмен представляє дві області – Хмельницьку та Полтавську. Ще один подолянин Дмитро Янчук разом із львів'янином Тарасом Міщуком стартуватиме в каноедвійці. Цей дует виступить і у складі четвірки разом зі спортсменами з Івано-Франківська. Даний чемпіонат світу свого роду як є контрольний старт – для того, щоб подивитися, в якому стані знаходяться спортсмени на даний момент. І крім того, великий перерив від чемпіонату України до чемпіонату світу головного. 46 днів. Я просто сам рахую, що різні спортсмени є такі, що їм важко переносити такий період тренувань, чисто зору психологічної точки зору. Тому що ви час хвилюєте, чекаєш того чемпіонату. А тут якби виходить всередині. Між одним і другим є змагання чемпіонат світу молодіжний, для себе можна якась свою енергію, яка в тебе накопилася, викинути її і зняти з себе стрес таким чином. І потім вже більш спокійніше готуватися до ліцензійного чемпіонату світу. Телерадіокомпанія «Поділля-Центр» запустила нову версію свого офіційного сайту. Наша сторінка в інтернеті стала не просто зручнішою, а повністю змінила своє обличчя. Відтепер більше новин, більше корисної інформації та можливостей спілкування з вами, шановні користувачі. Адреса не змінилась – www.odtrk.km.ua. Слово хмельницьким синоптикам. Зустрінемось на «Поділля-Центр». 15 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ, вдень можливі грози. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 10, плюс 15, вдень стовпчики термометрів піднімуться до 19-24 градусів. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 та 20-22 градусів вище нуля вдень. У наступні три доби опадів не передбачається. Температура повітря поступово підвищиться вночі до 14-19 градусів тепла, в день до 28-33.